Нещодавно на будівлі 10-ї школи була встановлена меморіальна дошка Борису Нечерді. Саме цей заклад виховав майбутнього лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка. Поета нещадно критикували за життя і не хотіли друкувати, а зараз вчителі розповідають про нього на уроках і видають книжки. Особисто я займаюсь вивченням творчості випускника нашої школи. На жаль, нині покійного лауреата Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка Бориса Андрійовича Нечерди. Звідки я взяла цей матеріал? Свого часу, протягом 6 років, я особисто листувалась з донькою Бориса Андрійовича Орисею Борисівною. І вона надсилала необхідний матеріал про цього поета. У своїх віршах Борис Нечерда звертався до тем, які турбують кожну людину, а ще умів трохи передбачати майбутнє. Він, як і великий філософ Григорій Сковорода, у своїх творах розкриває вічні теми життя, добро і зло тісно переплітається. Як і Сковорода, він передбачив свою смерть. Відчував. І тому остання книга носить назву «Остання книга», де відчутні всі філософські роздуми кожної людини про життя, про сенс життя, про наше відношення, взаєморозуміння один з одним. Дослідження переможських вчителів про поета використовується на уроках української літератури. Книга розповсюджена по закладах не лише міста Олександрії, але й Кіровоградської області. Вона ухвалена вченою радою Інституту вдосконалення міста Кіровограда. І, повірте, багато не тільки вчителів нашої школи, але й інші телефонують, просять матеріал, адже це особистість, яка рано пішла із життя, але внесла великий внесок у розвиток української літератури кінця ХХ століття. Тепер привітне обличчя поета кожного ранку зустрічає дітей та вчителів школи.